Козацьке кладовище в селі Стіна Томашпільської територіальної громади місцеві жителі розчищають від чагарників. Роблять це, аби створити єдиний реєстр таких цвинтарів, каже голова громадської організації «Україна інкогніта» Роман Малінков. У нас на території України велика кількість цвинтарів з кам'яними хрестами, але, на жаль, 99% цих цвинтарів вони не є пам'ятками історії, пам'ятками мистецтва, вони в чагарях, за ними не доглядають, вони руйнуються. Тому наша команда «Україна інкогніта» вирішила створити реєстр старовинних цвинтарів України. Олександр Боднар обрізає електропилкою дерева. Каже, проживає у Томашполі. Почув, що в селі Стіна організовують толоку, вирішив долучитися. Захотів приїхати просто поучаствувати. Я любитель вообще порізати пилку, дрова. Я вважаю, що це для села Стіни збереження цієї історичної пам'ятки. Розчищає цвинтар і місцева мешканка Оксана Депутат. Це пам'ятка історична для села. Це важливо. Загалом на толоку прийшли понад півсотні людей, каже староста села Іван Заяць. Доєдналися не лише місцеві, а й сусідніх сіл. Трактори та щепорізи надали місцеві фермери. Ми зібрали, обдзвонили у групи, кинули людей. Підключилися Ярослав, люди відкликнулися. Зійшлися. У нас багато служить таких молодіжі, які багато, а так прийшли, які не зайняті. Одним з ініціаторів толоки став Ярослав Геращенко, представник екоцентру «Стіна». Каже, розташоване кладовище біля церкви на Замковому пагорбі. Тож у перспективі тут можна буде розробити цікавий туристичний маршрут. Ми фактично зараз намагаємося відірватися від радянського минулого, а це величезний якби шрам. Те, що Радянський Союз тут лишив, тому що свідомо знищувалась спадщина українська. Звідси забиралися хрести на будівельні матеріали, найкращі хрести валилися. Потім, уже, коли стала вільна Україна, люди вже своїми силами щось намагались робити, але, як завжди, були економічні проблеми і люди якби не могли це підтримувати в нормальному стані. Очільник громадської організації «Україна інкогніта» Роман Маленков каже, вони ведуть облік старовинних українських кладовищ з кам'яними хрестами. Наразі таких знайшли понад 700. Загалом таких цвинтарів в Україні близько 3000. У селі Стіна – четвертий, який розчищають від чагарників. Тут є могили, датовані 17 століттям, та кам'яні хрести 19 століття. Після розчищення їхня організація, зазначає Роман Маленков, створить пакет документів на цей цвинтар. Це буде облікова історична картка, плюс обмірні документи, ортофотоплан. Ми будемо знати точні розміри, точну кількість хрестів. На жаль, там багато повалених, які лежать на землі. І крім того, зробимо і цю церкву також 3D-модель. Це буде робота для майбутнього розвитку села Стіна. 59-річний мешканець села Петро Журавель подрібнює гілля. Каже, щепою будуть опалювати сільську школу. Це ж наша, як то кажеться, історія і козацький цвинтар, його треба прибирати. Цвинтар у селі Стіна площею 15 соток. Розчищали його весь день. За словами Романа Маленкова, після внесення кладовища до єдиного реєстру, інформацію про нього можна буде знайти на сайті «Старовинні цвинтарі України». Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.